Ukrainian Karate Federation, Spirit of Mind and Traditions. І нарешті бій нашого Станіслава Горуни проти представника Боснії і Герцеговини Юсуфа Суджича. Зараз капітан команди. Поступився він тут Рафаелю Агаєву, легенді світового карате азербайджанському, шестиразовому чемпіону світу. Але отримав шанс змагатися за бронзу Станіслав Горуна, переможець освітніх ігор, бронзовий призер чемпіонату світу. Звісно ж, його можна вважати... Перепрошую. А, ще й до того, ще, срібний призер чемпіонату Європи, так. Ну, я зі світових, так би мовити, форумів розпочав. І можна сказати, що він тут є фаворитом, але я не поспішав би так стверджувати, зважаючи на те, що Анжеліка Терлюга теж, напевно, більшою мірою вважалася фавориткою у протистоянні з болгаркою, але не склалося. Тож будемо вболівати за Стаса, будемо вірити в те, що йому сьогодні все вдасться. Потенціал у нього неймовірний. Стас неординарний боєць. Пілот іноді сумасшедшої техніки. Дуже так пересувається в своєму притаманному йому стилі. Так, да, необычно для. Да, зразу вирішив зі складних технік почати. Цей епізод повтор боснійці, так? Да, боснійці просили вимагають повтор. За атаку передньою рукою. Ні, не задовольняє повтор. Це непогано для нас, почуєте. Небезпечно бив боснієць. Боснійці дають бал. Дають бал, ну так, влучив. А, все, Стас отримує 3 бали. Красивий дуже удар, закинув фірмовий свій Стас Горуна. Все вернув за ліку. Є ще один бал. І рахунок стає 4-1. Я думаю, що Босній сам вже розуміє, що важко йому буде надолужити. Я думаю, що буде зараз. Балу буде багато від сторони Стаса. Що доволі ефектно. Бал Стаса, я думаю. 2 бала. Хоче зробити досрочну перемогу. Як красиво зараз Горуна на зустріч викинув ногу і влучив голову суперника. Тому ждали від Стаса. Дострокова перекондова перемога Стаса Горуни. І він здобуває бронзову медаль на чемпіонаті Європи в Іспанії 2019. Дуже красиво карате показав Стас. Техник. От этого мы и ждали от него такого. Програв бал на початку, але потім просто таке чудово. Ну, я обійму свого тренера.
Ukrainian Karate Federation, Spirit of Mind and Traditions.